президент США Джо Байден у середу зустрів китайського лідера Сі Цзіньпіна в Сан-Франциско на полях саміту Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва. Це їхня перша особиста зустріч за рік і перший візит Сі до Штатів за 4 роки. Зустріч американського і китайського лідерів відбувається в маєтку Fellowly Historic House Garden, побудованому на початку ХХ століття. У заяві перед зустрічю Байден підкреслив необхідність підтримання каналів комунікації між двома державами, зокрема і на найвищому рівні, без хибних уявлень і непорозумінь. Він також згадав необхідність співпрацювати в питаннях зміни клімату, протидії наркоторгівлі та розвитку штучного інтелекту. Своєю чергою лідер Китаю підкреслив непростий характер відносин Пекіна з Вашингтоном за останні 5-10 років, які, незважаючи на перипетії, продовжують рухатись уперед. Для двох великих країн, як то Китай і Сполучені Штати, повернутися спиною одне до одного – не варіант. Одна сторона не здатна перевершити іншу, а конфлікт і конфронтація несуть нестерпні наслідки для обох сторін, додав Сі. Востаннє Байден і Сі Цзіньпін бачились на полях саміту групи 20 у листопаді 2022 року, а до Штатів китайський лідер не приїжджав останні 4 роки, передусім у зв'язку з пандемією коронавірусу. Раніше президент США Джо Байден заявив, що його метою під час переговорів з главою Китаю Сі Цзіньпіном є відновлення нормальної комунікації між двома країнами, включаючи контакти між військовими. Між обома країнами в останні роки виникли непрості відносини через загострення геополітичних протиріч у Південно-Східній Азії, зокрема питання Тайваню, економічну конкуренцію, а також повномасштабне вторгнення Росії в Україну.